ми ввели нових 120 зразків техніки. Нових, тих, які не були на озброєнні Збройних сил. Ми допустили до експлуатації більше 330 одиниць озброєння і техніки. Цифр було, можна привести дуже багато. Це і авіаційні комплекси, це і безпілотні літательні комплекси, це і бойові комплекси, бойові літательні апарати, які ми закупили, і ви бачили їх випробування. Але для нас головне мати і бачити кінцеву мету. Цей рік є дуже, для мене особисто, оптимістичний в питаннях, пов'язаних з виконанням державного оборонного замовлення. Ми плануємо завершити випробування крилатої ракети «Нептун». Ми поставили на масове виробництво ракети системи залпового вогня «Вільха» і почали випробування ракетного комплексу «Вільха-М». Ми працюємо над завершенням випробування артилерійської системи «Богдана», на розробки і поставки до Збройних сил нових розвідувальних комплексів, комплексів радіоелектронної боротьби, нового озброєння і техніки, нових літальних апаратів, розвідувальних апаратів, засобів загоризонтної розвідки, що значно підвищує наші можливості. Але для того, щоб ми чітко виконали ті завдання, які ми ставимо перед собою, нам треба декілька умов. Перше – незмінність курсу. Друге – нам треба, щоб ми максимально навчилися, маючи невеликий ресурс, дуже ефективно використовувати ті гроші, які у нас є.